Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про ювілей перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. З нами доктор історичних наук Ігор Кочергін. Ігор Кочергін, 44 роки. Доктор історичних наук, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Член президії правління Національної спілки краєзнавців України. Керівник Південно-Східного відділення Українського інституту національної пам'яті. Автор майже 200 наукових публікацій. Хобі – генеалогія, подорожі. Пане Ігоре, я радий вітати вас в нашій студії. Навзаєм. Власне, перше питання – День перемоги, День пам'яті, День примирення. Як? Ну, якщо говорити чисто про мене, як дослідника, історика і громадянина України, то мені більше імпонує саме День пам'яті. І таку ж позицію займає і Український інститут національної пам'яті, який я тут представляю, оскільки пам'ять про жертви, як на мене, це більш доречно, ніж святкування, так, перемоги, звичайно, але все ж таки перемога з мільйонами, з десятками мільйонів жертв не може святкуватися. Тобто, я думаю, це тільки має бути увічнення, якісь урочистості, згадування, пам'ять, тобто ніяк не... Більш докладно давайте, що таке пам'ять, що слід розуміти під пам'яттю, да? От я питаю вас з одного боку, як у історика, з іншого боку, як у громадянина, да? От що ви розумієте під цим поняттям? Це, я не знаю, встановлення, знову ж таки, якихось пам'ятних стел, це, я не знаю, пошуки в архівах якихось документів, це дослідження певних тем. Що є пам'яттю? Може, це вже банально і набило оскомину, але війна не закінчена, поки не похований і не згаданий останній солдат, тобто фактично. А у нас мільйони таких, які вважаються загиблими безвісті, пропали безвісті, навіть невідомо солдати, тобто що це за солдат, часто так. От поки ми все це не з'ясуємо, тобто для нас війна не закінчена. Війна не може бути... Їх закінчено от в голові, да, або умовно віртуально, якщо вона триває досі, наприклад. Так? І згадувати ту війну, коли у нас зараз іде своя війна, я думаю, тут певний конфлікт іде пам'яті, так би мовити. Тому що фактично для України війна ще не закінчилась, і це теж треба враховувати. І коли ми говоримо про Другу світову для України, то здебільшого ця пам'ять саме про страшні лихоліття. Смерті, кров, сльози, коли знищувалися цілі села. Тобто це забувати не можна, тому що це можна повернутися. І, як говорив один із фронтовиків, росіянин, до речі, Астаф'єв, то якщо війну показувати в такому райдужному вигляді, в такому героїчному, да, ура патріотизму, а не згадувати жертви, то вона має властивість повертатися. Ну, от, власне, вона і повернулася. Тому що виходить, що завдяки от совєтським фільмам здебільшого, так, був вихований образ про війну, як якусь прогулянку, вибачте. Так, зі смертями, звичайно, але за Родину, за Сталіна, там, чи ще за якогось неважливого, там, за Батьківщину, нехай в цілому. І виходить, що війна сприймалася як якийсь екшен, а зараз оці ще ігрушки додали, комп'ютерні, до цього, так, додатково. І виходить, що ніби війна і не страшна. Ну, от там якісь вибухи, феєрверки, так, падають солдати, але в війні без цього не можна. Але головне – героїзм, показання там якоїсь звитяги, боротьба за свободу. Так, все це важливо, звичайно. Але при цьому забувається, що за цим стоїть і вдови, і сироти. І відсутність, ну, коли ти приходиш на попелище, немає твого будинку, так, або брат загинув, або сестра. Тому оце якось воно уходить на другий план, і пам'ять виходить, викривляється. І ти вважаєш, що убивство, смерті і розруха – це ніби якийсь героїчний похід. Насправді ні. Тобто насправді це якраз от насправді війна. І передбачає пам'ятати, що у тебе там дід, брат, сестра, або вся сім'я просто загинула, ти один залишився, ти залишився інвалідом. Оце і є пам'ять насправді.
Ну, до речі, ви згадали таку досить відому фразу, що війна не завершилась, поки там не похований останній солдат, поки він не вшанований. Ну, в такому разі жодна війна ще не закінчилась? Напевно. Чи як? Ну, а вони, бачите, тривають. Тобто, по всьому світу цих воєн, вибачайте, дуже багато і досі. Тобто, напевно, через те, що люди повсякчас забувають, кожне нове якесь на друге-третє покоління забувають про ці страхи війни, про ці оці горіч, оцей жах. І, відповідно, думають, що вони можуть краще відтворити. Ну, а зараз, припустимо, це допускаємо, коли ти на відстані воюєш фактично за рахунок там безпілотників, наприклад. Так? Тобто, натискаєш кнопку десь, і ти сидиш собі в бункері, а там десь щось там вибухає, розумієте? Тому вважається, що от зараз ми війну проведемо так, що ніхто і не побачить, ніяких особливих жертв не буде. Все в картинці якомусь на екрані, ніби вона нереальна. Тобто, насправді війна ж залишається реальною, гинуть в тому числі і мирні люди. І чомусь от люди кожен раз повторюють. Тобто, і кожна війна залишає по собі жертви, в тому числі не поховані, не згадані, і про них забувають. Тобто, от насправді, якщо от опитати зараз всіх мешканців Дніпра, хто насправді пам'ятає своїх предків, які або родичів, які загинули в цих війні? Я не даю гарантії, що 100% згадають. А у віковому вимірі? Це 40 років, це 30 років, це 20 років? Ну, я думаю, що до 30 років люди не згадають. Може, ті, хто старше 30-40, так, вони ще щось пам'ятають, бо це в совєтській школі там щось закладалося, так, про цю війну хоч щось, принаймні. А от уже молодь навряд чи згадає своїх предків, які на цій війні загинули. Відповідно, ця пам'ять пішла, не закріпилася, і коли хтось намагається маніпулювати цією пам'яттю, їм вдається, тому що люди не знають насправді, як там було. Тобто вони вже не згадають того діду, прадіда вже виходить, да, вже. Це нам діди, нам з вами. Угу. Дідів згадувати, які там гинули на тій війні. А зараз покоління – це вже прадіди, прапрадіди, то вони в більшості їх не знають. Для них ці пам'ятники нічого не означають в більшості. Оце погано. От коли наступить розуміння, що війна – це страх, що на цій війні хтось з моїх загинув, а в принципі і я потенційно міг би загинути, так? У мене якось розмова була з одним тренером, коли почалась ця російсько-українська вже війна. І він згадує, що оце ж буквально от мій син, йому 20 років, каже, а мій дід от в цьому віці якраз був в танку в 41-му році. Кажу, та в принципі це може повторитися з вашим сином. Ой, не хотілося б. Але люди не розуміють, що для того, щоб цього не сталося, треба це пам'ятати і не допускати. А в більшості люди не розуміють і вважають, що війна це десь далеко відбувається, на якихось там кордонах, і нікого не зачепить, а вона може зачепити. І от може повторитися, тільки вже на новому етапі, да? Так, це було в 41-му, так, його дід там в тому танку горів, не горів. Так само може тепер внук горіти або не горіти, тому що якщо ти забув про цю війну, вона тобі нагадає. Пане Ігоре, ми з вами зустрічаємось 8 травня. Про пам'ять ми вже поговорили. День пам'яті і примирення. Що слід розуміти під примиренням? Це примирення ідеології, це примирення учасників бойових дій. Ну, ідеологія навряд чи примириться, це ж теж не люди. Хоча може перемогти якась ідеологія, наприклад, силою, так? Для мене примирення – це розуміння того, що в цій війні не було чорного і білого. І треба згадати, що в цій війні воювала ж не тільки Червона армія і Вермахт. А у нас тут були італійські війська, ну, справжні фашисти, до речі. Часто у нас називають, що... на території області. Так, так, і тут також. Часто називають, що от Вермахт – це фашисти, насправді, то ніж. Вони нацистами були, так? І тому огульно називають їх фашистами, а насправді фашистами були італійці. Так, вони у нас тут були. І угорці тут були, і румуни воювали на нашій території. Потім треба... Як сателіти Німеччини. Так, так, звичайно. А з боку Совєтського Союзу, ну, Червоної армії були в складі там і польський підрозділ, корпус, так, і французький був підрозділ льотний, наприклад, так, Нормандія, Неман, пам'ятаєте. Але, окрім цього, були ще партизанські загони, в тому числі і совєтські, і українські, да, Тарас Бульба-Боровець, наприклад, Українська повстанська армія. І ще була армія Крайова, наприклад, теж на західних теренах наших воювала вона. Армія Людова.
Ну, це так, це така проросійська, якби комуністична армія, лідова армія краю, це воювала на боці уряду в екзилі в Англії. То, ну, це поляки. Виходить, що дивіться, поляки своє бачення мають на цю війну. Вони воювали на нашій території. УПА, ОУН, організація українських національних, мають своє бачення. Причому ОУН, дві ж ОУН було, да? Так, і кожна, да, кожна має своє бачення. І вони теж між собою не дуже так дружили, чесно кажучи. То плюс совєтські війська, плюс німецькі війська. Угорці, румуни, італійці, у них кожного своя правда війни. Та навіть іспанська дивізія якась там була. Да. У кожного своя, а ті, хто постраждали, євреї, наприклад, да, роми, у них теж своє бачення війни. То як ми можемо трактувати цю війну тільки з точки зору, наприклад, комуністичної ідеології? Да? 9 травня, День Побєди, порохам пропах. Тобто, я думаю, що не всім це до вподоби. Розумієте, для євреїв це теж трагедія, наприклад. Да? УПА, яка після 45-го року нікуди не ділася, продовжувала воювати до 50-го року, ніякої побіди для них не було. Тому як все це примирити? Напевно, оцей День пам'яті і примирення – це якраз той, та точка, коли ми можемо зрозуміти, що так, у нас своє бачення минулого цієї війни, але водночас ми маємо розуміти, якщо ми зараз не узгодимо ці гострі кути, то це може знову повторитися. Ну, до певної міри вже і повторюється, так, от на сході України, тому що не так і наступило це примирення, ну, здебільшого з боку нашого східного сусіда. Але все ж таки, я уточнюю, це примирення має бути учасників бойових дій чи їх потомків, нащадків? Ну, учасників, я не знаю, яка статистика, але мені здається, їх залишилось небагато. Ну, от буквально нещодавно помер останній учасник Першої світової війни, так? Ну, років там 5-6 тому, так? То зараз є, звичайно, ці ветерани, реальні ті, які воювали, але їх мало. Не знаю, чи вони готові примиритися. Може, тобто, хоча я знаю випадки, коли приміряються там німецькі, совєтські, ну, російські теперішні, так? Боєць УПА і боєць Червоної армії. Тобто є такі випадки, але це не системно. Я думаю, знову ж таки, напевне, не на базі якоїсь ідеології, а чисто людські відносини. Так, чисто на людських. Я думаю, це більше для нащадків цих людей, які воювали, тому що, знаєте, це ж вічна тема, мантекі копулетті. Тобто, якщо ми з собою ворогували, то як можуть наші діти між собою дружити? Ніяк, так? А я думаю, що якраз треба знати, тому що якщо ми хочемо жити в Україні, така, яка вона має бути у всіх тих кордонах до 2014 року, то, напевно, люди, які тут живуть, нащадки євреїв, і ромів, і українців, і росіян, ну, я думаю, і німців є, і румуни, і так далі, і угорців, то мають зрозуміти, що якщо ми почнемо зараз з'ясовувати, чия ідеологія краще, чия пам'ять ліпша, то це знову буде конфлікт. Тому ми маємо примиритися, як це зробили німці і французи, наприклад. Вони століттями воювали між собою, і врешті-решт, тобто вони от зараз живуть в Євросоюзі, заробляють на цьому. Так, вони пам'ятаються і Першу світову, і Другу світову, вони це пам'ятають, але водночас вони просто не подолюють ці болючі питання, просто вони разом згадують цих жертв. Так, ну, напевно, такий найяскравіший приклад – це все-таки Іспанія. Так, ну Іспанія там же ж громадянська війна. Ну, громадянська, ну фактично це до 75-го року продовжувалось, да, коли Франко був при владі. Ну так. Ну, там, хоча їх придушили соціалістів, але тим не це менше. Це трошки не той, ну, випадок. Багато ну, говорять, чому? Згадують багато Іспанії. Тому що франкісти і соціалісти, вони все ж таки воювали за Іспанію, якою б не була, або соціалістично, або там профашистську, по суті. Да? Франко ж був, по суті, фашистом. А в Україні Червона армія ж не за Україну воювала. Вона ж воювала за Совєтський Союз. Тому тут трошки треба розуміти оці відмінності. Але це не означає, що не має бути примирення. І я думаю, що багато українців готові до цього примирення, але мені здається, що не всі ті нащадки росіян і учасників цієї війни готові до примирення з нами. І оця от остання війна показала у 2014 році, чому так багато, вибачте, оцих відпускніковонос тут з'явилося. Тому що їх накачали пропагандою. Тобто нас зробили фашистами, українців хунтою, так? І, відповідно, вони йшли ніби продовжувати поход на Захід, розумієте? Тобто для них війна не закінчилась досі. Тобто ми-то готові, і це навіть керівництво говорить, да, що ми готові до примирення, але вони не готові до цього. Можемо повторити. От у них можемо повторити, а ми, ну там різні у нас є слогани, і пам'ятаємо, перемагаємо, так? І ніколи знову, тобто у нас трошки інші слогани, гасла цієї війни. Але, здебільшого, це якраз слогани, які ведуть, як на мене, до примирення саме. Тобто, ніколи знову. Так, це було в минулому, треба це забувати і будувати країну вже спільно. Пане Ігоре, от все-таки небагато ветеранів, але вони залишились, да? Причому різних армій або різних партизанських загонів. Так. От
не дуже таке просте питання з точки зору ментальності людської. Чи слід всіх вшановувати на одному рівні? Хороше питання. Ну, у нас, до речі, є там певні відмінності, тобто є ветерани так званої Великої Отечественної, ну, або радянсько-німецької війни, а є борці за незалежність. От у нас є такі нюанси, в принципі, то, напевно, це от є узгодження. Тому що багато є бійців, які були, наприклад, в УПА, ОУН, а потім волею долею потрапили в Червону армію, вже воювали проти нацистів в складі Червоної армії. Як їх кваліфікувати? Тобто до кого їх відносити? Тому гадаю, що учасникам війни треба залишити оце поняття учасник війни, ветеран війни, нехай Велика Отечественна війни в дужках, так, як це колись було, тому що для них іншого немає варіанту. Тобто вони з цим все життя жили, принаймні до 91-го року. А ті, хто воювали в складі УПА, я думаю, це, ну, явно, що вони ніяк не учасники Великої Отечественної війни. Тобто, я думаю, вони себе до цього не зараховують. Так само, як бійці Вермахта або італійських дивізій, які тут були, вони, я не думаю, що погоджуються з поняттям учасник Великої Отечественної війни. Тобто, для них трошки інша категорія. І от саме це, напевно, цей нюанс має враховувати і законодавство в тому числі. Угу. Ну, якщо ми вже почали про Велику Вітчизняну або Другу світову, да, от довгі роки, довгі десятиліття, мабуть, в Україні до 14-го року також, війна Німеччини, нацистської і Радянського Союзу 41-45 рік називалась Велика Вітчизняна так. війна. Да, от, чому її не можна вважати вітчизняною? Чи, можливо, можна? Та тут можна не одну передачу цьому присвятити, але коротко, Російська імперія чи Радянська імперія, як би вона там не називалась, як авторитарний режим, їй важко мобілізувати населення на якісь дії. Тому що в більшості населення в рабському стані. Або кріпацтво в Російській імперії, або колгоспи в Радянській імперії. Тому придумували псевдорелігії, по суті, справи. І те, що ну, близько всім, це захист отечества або вітчизни, да, батьківщини. І вигадка про отечественну війну – це не совєтський ноу-хау. Це було вигадано ще в 19 столітті Миколою І. До речі, та перша війна, так звана отечественна, 1812 року, учасниками цієї війни отечественною не вважались. Тобто це був похід Наполеона на Москву. Тобто боротьба проти Наполеона. Це вже років через 25 після цієї війни Микола І дав команду і почалась розкрутка у цієї версії про отечественну війну. Ні, ну так, я думаю, завжди буває. Коли ж штурмували Бастілію, це теж не називали там Велика Французька революція. Потім російсько-японська війна 1904-1905 років теж називалася отечественною війною. Потім 1914 рік теж називався отечественною війною. Тобто для імперії потрібно було мобілізувати ресурси. І під гаслом захисту вітчизни, звичайно, це населення, ну, це ж благородна мета, правильно? Їх от мобілізували на захист проти супостата. Так само було і в 41-му році, ніби ми все обнулили, забули, що ми до цього з німцями дружили. Ну, Совєтський Союз тоді, так? 39-41 рік паради спільні проходили, разом Польщу ділили, на Фінляндію нападали. Тобто, ніби це забувається, а от тепер у нас боротьба за вітчизну. Тобто, це ідеологема, треба розуміти. І з реальністю нічого немає спільного. Тому що, от я тільки що говорив, да? Ну, який боєць Вермахта, учасник Отечественної війни? Ну, це смішно, так? Тому, плюс, яка ж це отечественна війна, якщо мільйони людей в 41-му році здаються в полон? Тобто в перші півроку війни більше 3 мільйонів полонених. Такого в жодній війні такого не було. Тобто просто люди не хотіли воювати за Совєтський Союз. Відповідно, масівці. Так, ой, потім ще ці колаборантів. На жаль, і серед українців були колаборанти, це треба визнавати. Але це не можна назвати отечественною війною. Війна, вона не може бути чисто білою пухнастою. Для когось вона справедливою, для когось несправедлива. Вона завжди несправедлива. І в цій війні різні ситуації бувають. Часто що траплялося так, що воювали на різних боках, ну, в різний час. Одна людина воювала і там, розумієте? Власов був спочатку червоним генералом. А потім герої битви за Москву. Так, так, кращим соколом Сталіна, а потім став німецьким. Тобто людина була з двох боків. Вибачайте, це що, отечественна війна? Тобто, то там за отечество вона воював, то тут повоював. Тому треба підходити до цього обережно. І навіть оцей термін радянська-німецька війна теж не відбуває цього поняття, цього явища. Тобто війна, вона залишається війною будь-коли, але ніяк не отечественною. Тобто це страшний конфлікт різних націй, які між собою не порозумілися, на жаль, тоді і довели до такої катастрофи. А хто, зрештою, став переможцем у Другій світовій?
Ну, формально, ми знаємо, хто переможець. Ну, так, держави переможець так, є. Так, коаліція. От тут, до речі, ми тут теж маємо не забувати, що ж серед переможців була Українська Радянська Республіка. І це визнала потім уже створена, і в тому числі нами, Організація Об'єднаних Націй. Так? Так, так, як окрема республіка. З іншого боку, говорять, Сталін це зробив для того, щоб збільшити вплив. Да, щоб кожна окрема республіка, там білоруси, ну, українці, да, війшли як окрема держава. Але ж ми говоримо формально. Да. Тобто, давайте, от Україна тоді, як самостійна держава, звичайно, не існувала. Це ясно, це факт. Але формально, юридично, нам навіть Міністерство закордонних справ створили. У нас його не було, розумієте, спеціально для цього. Тобто ми формально є переможцями. Тобто в цій війні. І це не треба, від цього відмовлятися не варто. Тому то ми теж перемогли нацизм. Тому що є у нас брати за Барібріком, які стверджують, що вони тут... І не білоруси їм не потрібні, і не українці, ніхто, ні французи, ні британці, вони б самі всіх перемогли тут. Тому це побєдобєсія у них досі і триває. Наша задача все ж таки розтлумачити місцевим, ну принаймні нашим, українцям, розуміння того, що ми теж є переможцями в цій війні. Так, ця війна для нас була страшною, так, неоднозначна, явно, що не отечественна, але водночас ми серед країн переможець. І серед героїв Радянського Союзу у нас сотні українців. І Кожедуба, згадайте, 3 рази, да, герої. І Аймітхан Султана татарин, да, 2 герої. І багато інших героїв. З вашої точки зору, як слід вшановувати переможців війни? Це паради якісь військові, це просто хода, це квіти, чи це пам'ять? Я не думаю, що паради тут доречні. Паради доречні, хіба що на День Незалежності, тому що у нас війна і парад доречний. А от щодо 9 травня, я думаю, це якась може бути якраз покладання квітів. Причому, от краще б це робити на якомусь сімейному рівні. Тоді краще це... Всотується, так би мовити. Ти краще це сприймаєш головою і серцем. Не так, що так, клас, зібралися, йдемо там до пам'ятника слави. Ну, для оця об'язаловка навпаки відбуває бажання пам'ятати, розумієте? А коли це зроблено з душею, коли це, скажімо, батьки там або ще діди там живі, так, оце буде мати більший ефект, розумієте? Так, представники влади, вони покладають квіти, ну, цей ритуал у всіх країнах, в принципі, я думаю, він має залишатися в будь-якому разі. А влаштовувати масштабних парад, як це було в Радянському Союзі або є в Росії, недоречно, я вважаю. А от ще таке питання, чому із плином часу ставлення до перемоги, я маю на увазі у колишніх радянських республіках, в Україні, зокрема, змінюється? Ну, згадаємо, от після 45-го року до 65-го фактично не святкували. Ну, не фактично, а не святкувалися. Да. Потім 65-го Леонід Ільич Брежнєв прийшов, да, почали святкувати. Потім у нас російсько-українська війна, да, 14-й рік, знову така зміна до цього свята ставлення, да, або навіть до, скажімо так, до ролі України у Другій світовій війні. От чому це відбувається і чи можливо якесь стале уявлення і коли воно сформується про День перемоги над нацизмом? Я, до речі, не проти Дня перемоги. Але я проти День перемоги 9 травня, тому що це вже такий штамп, це ідеологема суто російська вже, які використовують і формують фактично нову псевдорелігію навколо цієї дати. Ми маємо розуміти, ну, по-перше, все ж таки 8 травня реальна підписана капітуляція. 23.01. Так. Те, що там в Москві було вже на пів на другу, чи скільки там, да, по-перше, так? Це суті не міняє. Все одно це відбулося 8 травня. Давайте ще порахуємо, який там час був в Японії або в Нью-Йорку, да, тоді. Тобто для кожного, в Китаї, до речі, теж там якось є відмінності певні. І з закінченням війни у них там 3 вересня, тепер в Росії. Ні, ну вони більше все-таки святкують, да, на початку вересня, коли перемога над капітуляція Японії. Тому звичайно, що тут для кожної війни кінець війни може бути різним. Явно, що для Китаю, ну що там те 9 травня, нічого не значить. Я думаю, що ми маємо пам'ятати перемогу. Хоча, знову таки, ну я як історик маю сказати, що нацизм 9 травня не був поборений. Ще Відень був, Прага була. Тобто, фактично, до 19 травня ще тривали бойові дії на території Австрії, Чехії, Німеччини також. А бійці... І Червоної армії, і Американської армії, і Англійської гинули і далі. І влітку гинули. Тому що багато екзальтованих там Гітлер-Югент і есесівців, вони там по лісам ховалися, і тому війна не закінчилась. Просто це умовне закінчення цієї війни. Насправді війна тривала надалі. Але те, що перемога над нацизмом відбулася в цей день, 8 травня саме, я думаю, для України це якраз, як європейській країні, більш доречно, ніж 9 травня.
А от як історик, що ви розумієте під політичними спекуляціями над Днем Перемоги? Над святкуванням Дня Перемоги, над розумінням Дня Спекуляції Перемоги. Можуть відбутися лише тоді, коли ви не знаєте суті питання. Тоді вами можуть маніпулювати і спекулювати на цьому. Тобто, розповідаючи про те, що яка була вражаюча перемога, як ми одні перемогли нацизм, якщо населення не знає реально подій, тобто не знаючи, які були фронти, коли були основні операції, коли взагалі та війна почалася, так? Не в 41-му, а в 39-му насправді. От коли люди не знають, тоді можуть бути спекуляції. І це якраз використовують в умовах безпам'ятства, до речі. От коли безпам'ятство, тоді можливо спекуляції. А коли буде пам'ять, нами спекулювати буде вже неможливо. Тобто ми будемо знати, що насправді відбулося. І вже переконати в нас в іншому буде важко. Пане Ігоре, ну от відома така концепція, да, що тоталітарні режими, можливе встановлення тоталітарних режимів там, де має місце криза, чи то політична, чи то економічна, ціннісна, ну така глобальна, да? Ну, ми бачили це не раз на прикладі історії. От на вашу думку, чи можлива реставрація нацизму у тій чи іншій формі у 21 столітті? Ну, реставрація, як ми його називаємо, рашизм, а по суті це прихований фашизм, бачите, можливо. Тобто пропаганда, виявляється, нікуди не поділася. Її методи працюють, то, що називається Геббельсу привіт. Тобто він про такий не мріяв. І нібито 21 століття, виходить, пропаганда вийшла на новий рівень. Нові засоби зв'язку, інформації дозволяють тепер ще більш потужно впливати на свідомість людей. Тому боюся, що можливо. І, мабуть, уже наостанок таке питання. От і комунізм, і нацизм є тоталітарними ідеологіями. Так. Ну, в принципі, фашизм також, інша ідеологія. Ну, просто фашизм спрямований на знищення ворогів зовнішніх, а комунізм на знищення ворогів внутрішніх. Оця вся різниця. Да, і от я хотів вам якраз задати питання, чи можна ставити знак дорівнює між комунізмом та нацизмом? Ну, я ставлю для себе. Да? Ну, ми говоримо про вплив на людей. Тобто, як це впливає на людей? Результат діяльності за 13 років, навіть менше, 12 років, так, нацистської ідеології – це мільйони жертв. А результат діяльності комуністичної ідеології – це десятки мільйонів жертв. Тобто це тільки за війну, там десь 40, от зараз порахували ніби 42 мільйони приблизно, так, а насправді ми ж не враховуємо, що ГУЛАГ, а голодомори. Тому результат діяльності цих двох антилюдських систем – жертви, масові. Тому навіть заради благої мети влаштовувати комунізм з величезної кількості жертв не вважаю доцільним. Тому між ними знак рівняння. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.